Члени дільничної виборчої комісії йдуть до будинку на вулиці Галицькій, 64 у Великих Гаях. Тут мешкає Мирослава Жминда. Жінка голосує на дому. Сьогодні їй виповнилося 94. Привітати іменинницю прийшов сільський голова Олег Кохман. Член дільничної комісії Наталія Захарко вносить дані у списки виборців та вручає Мирославі Жминді бюлетень для голосування. За кращого, щоб він дбав про молодь і про старих людей, про робочих, щоб попіднесив пенсії, щоб підніс зарплати людям, щоб діти жили наші кращими. Дай Боже, щоб зробив все для народу, для слави Україні. Мирослава Жминда розповідає, вперше голосувала 8 лютого 1946 року. Тоді обирали кандидатів до Тернопільської обласної ради. Ну, я тоді була перший раз голосувала. Я була тоді виборчі дільниці, бо я працювала в сільській раді фінагенткою. І навіть і голосити, що тоді район наш був в Миколинцях, то ще відвозила тоді ті голоси в Миколинці, і там ми ще рахували. Членом дільничної виборчої комісії Мирослава Жминда була 5 разів. Вона не пропустила жодних виборів. Каже, сьогодні сама збиралася йти на виборчу дільницю до клубу та підвело самопочуття. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.